У Новомосковську запалав дерев'яний свято-троїцький храм, зведений у другій половині 18 століття без жодного цвяха. У середині 20-го саме його змалював у своєму романі «Собор» Олесь Гончар. Останніми роками одна з бань стала руйнуватись, тож тут розпочали реконструкцію. Чи не вона стала причиною займання, з'ясовувала Наталя Гусак. Лариса Чайка чи не першою побачила дим на Маківці Свято-Троїцького собору. Перші це помітили не ті, хто внутрі, а от ті, хто був знаружі, і одразу стали тоді вже дзвонити пожежним. Після того ми побачили, як з дверей собору, з головних дверей, виходять прихожани. Гасити пожежу на 10 квадратних метрах прибуло зо 10 бригад. Собор суцільно дерев'яний, тож вогонь міг поширитись миттю. Щоб запобігти цьому, всю споруду залили водою. Впоралися з полум'ям лише за 3 години. Але одну з бань воно встигло знищити, припускаючи, зайнялося з провини реконструкторів. Феном сушили дерево, можливо, це послужило причиною возгорання самого дерева. Відбудови храму, вписаного до реєстру національної культурної спадщини, чекали понад 100 років. Врешті з держбюджету виділили 30 мільйонів гривень. Настоятель храму навіть припустити не міг, чим обернуться добрі наміри. Останній раз реконструювали в 1888 році. От друга попытка його реконструкції. От така неудачна. Міські урядники рахують збитки. Кажуть, 3 з 9 маківок були вже майже полагоджені. І за місяць цю частину церкви планували відкрити для вірян. Було приготовлено вся наружня обшивка, все знутрі було зроблено. Поміняні були балки з волока. Завершити реконструкцію Новомосковського Свято-Троїцького собору планувала вже наприкінці цього року. Та вже сьогодні тут почали думати, як після пожежі відновити відреконструйовану частину та де взяти на це гроші. Наталя Гусак, Володимир Штенгелов, інформаційна програма «Событія», Дніпропетровська область.